Більше ніж іграшки, благодійну акцію з такою назвою влаштували волонтери американського фонду. До Запорізької області вони привезли іграшки і подарунки для дітей, які з родинами вимушені були залишити свої оселі після російського вторгнення. Яким забавкам найбільше раділи малюки, дивіться в сюжеті Дениса Розенкова. Ляльки, машинки, розвивальні ігри та ще багато подарунків. Усе це за 8 тисяч кілометрів через океан привезли для українських дітлахів американські волонтери. Шестирічна Лера радіє спеціальній дошці для малювання. Це така штука рисувальна. Тут треба от цю штуку брати, а потім рисувати. А оці магнітики спеціально нужні, їх накладуєш, а вони рисують. У маленької Даринки поповнення іграшкового зоопарку. Це фігурки животних диких, ну і доброго. Я інколи збираю такі фігурки. Понад 2000 іграшок для дітей, які з родинами вимушені були залишити свої оселі після російського вторгнення, збирали у фонді Help Heroes of Ukraine в Чикаго. Натхненником акції став американець Джої Вентимілія. 6 років тому чоловік втратив маленького сина, який помер від онкозахворювання. Відтоді доброчинець намагається дарувати тепло свого серця іншим дітям. І вже 2-й рік збирає іграшки для малюків в Україні. The fight still goes on. На жаль, минув ще 1 рік, а ця жахлива війна триває. Боротьба триває. І тому ми хотіли б і надалі робити свій внесок, щоб принести трохи усмішок дітям України. Усі подарунки волонтери доставили до 2 сіл у Запорізькому районі. Кажуть, пакувати іграшки в Америці допомагали тамтешні підлітки. Іграшки – це не просто іграшки. Це шматочок, знаєте, чогось такого любові, шматочок серця, шматочок, можливо, якогось зв'язку того морального, ментального, які дітки відчувають ті діти з цими. І це дуже скорочує межі світу. І от будь-які там, я не знаю, що думають дорослі політики, але діти по-іншому зовсім сприймаються. Загалом у Вільнянській громаді живуть 800 переселенців. Наталя з сином переїхала сюди з Бахмуту. Впевнена, такі акції вкрай важливі для дітлахів. Це взагалі чудово для дітей. Звісно, хотілося їм побільше радості. Ми намагаємося, як батьки, задати їм все можливе, але такі акції, дуже важливо не ті подарунки, а та увага, яка дітям приділяється. Тому думаю, що це просто чудово. Окрім іграшок, волонтери доправляють і допомогу для дорослих – пледи, гігієнічні засоби і сухі харчі. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.